Кожен добрий господар повинен мати у своєму арсеналі пилу. Так, саме пила незамінна у побуті усіх власників заміських будинків. Акумуляторні, бензинові, електричні. Пил багато, обрати у компанії «Штіль» є з чого. І робити це краще в магазині «Добрий господар» офіційного дилера компанії. Досвідчені користувачі пил знають, що вони потребують догляду і правильного зберігання. Тому професійні консультанти магазину «Добрий господар» запрошують до ознайомлення зі стендом «Кроссел», який тут представлено, і де є усі аксесуари для пили. Итак, если вы определились с моделью, я рекомендую вам перейти к специальному стенду, на котором мы с вами сможем подобрать все самое необходимое для безопасной и бесперебойной работы мотопилой. Перед нами выбор всего самого необходимого. Эта подборка рассчитана для определенной модели пилы, конечно, в зависимости от тех или иных условий, при которых будет использоваться инструмент. Начнем с того, что самым необходимым в полевых условиях является топливная смесь для двигателя, масло для смазки цепи, ну и, конечно же, сама цепь. Для приготовления правильной пропорции топливной смеси есть вот такая емкость, позволяющая точно рассчитать масло для двухтактного двигателя на литр бензина. Експерти рекомендують звернути увагу і на комбі-каністру для заправки усіх видів рідини. Это цепь, их можно взять несколько про запас. А для рабочей цепи есть вот такой вот футляр. Он недорогой и очень удобный. Он защищает цепь от попадания на нее грязи, песка, пыли и тем самым продлевает срок ее службы. А подовжити строк експлуатації самої пили можна за допомогою правильного зберігання цього інструменту у захисному чохлі. Він же незамінний і під час транспортування пристрою. Напильник и различные приспособления для правки цепи освободят вас от необходимости лететь в сервисный центр для полноценной заточки цепи. А найголовніше – це безпека. Під час роботи важливо вберегти голову, органи зору та слуху. Зверніть увагу на захисний шолом, а ще перчатки та окуляри. Если вы будете работать у себя в саду, обрезать деревья и появится необходимость пилить дерево целиком, настоятельно рекомендую вам шлем с защитой лица, который также пригодится вам и в летний период при кошении мотокосой «Штиль». Виробник садової техніки «Штіль» піклується про комфорт своїх користувачів і під час вибору аксесуарів. Да, еще. Этот буклет – ваша программа аксесуаров. Он всегда вам напомнит, что еще желательно иметь в вашем арсенале. Обирайте пили «Штіль» і усе для них необхідне у магазині «Добрий господар». Досвідчені консультанти нададуть вам відповіді на усі хвилюючі вас питання.